З нами на зв'язку Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології аналізу Росії. Олександре, вітаємо вас. Давайте ми поговоримо про ось цей так званий ефект бумерангу, який чомусь не врахували росіяни. От зараз рейди проводять бійці російського добровольчого корпусу і не тільки, і Легіону Свобода Росії. Що ви можете сказати про ці рейди і як це все впливає на ставлення самих росіян до війни, коли вона вже буквально прийшла до них? Да, вітаю вас, дякую за запрошення. Дійсно, з цікавістю спостерігаю за тим, що відбувається в прикордонних областях Російської Федерації. З точки зору загальних настроїв російського суспільства, можу спрогнозувати, що це фактично продовжується тенденція, яка зафіксована і нашими дослідженнями, це розвіртуалізація цієї війни. Тобто, відповідно, ще більше і все більш яскраве підтвердження того, що ніяка це не спеціальна військова операція. Ніяка це, тому що чому вони використовують спеціальну військову операцію? Спеціальна військова операція це не лише тому, що можна її завершити будь-якого моменту і сказати, все, це і були цілі, тому що війну так просто не закінчиш. Але це натяк на контртерористичну операцію, яку вони проводили в Чечні. Ми зайшли на свою територію, навели там лад, поставили свій уряд і все закінчилося, фактично зробивши її ще одним з об'єктів федерації. Так от, зараз якраз от ці дії, те, що відбувається, вони якраз ще більше підтверджують, що це ніяка не спеціальна військова операція, вона не йде за планом, вона не є керованою, тобто не ініціативи Кремля диктуються, що відбувається на полі бою. І найяскравішим цьому підтвердженням є не лише загадкові вибухи в Москві і області, і інших областях Російської Федерації, суб'єкту Російської Федерації, а також безпосередні бойові дії. Тому що підтвердженням цього якраз є вибух, який ми всі бачили, на прикордонному переході, де, власне, підривали дорогу, мотивуючи це тим, аби диверсійна група не пройшла. Так от, диверсійній групі не потрібна дорога, вони і по лісу можуть пройти, а дорога потрібна мотопіхотним, фактично підрозділом, які, власне, ці дії і роблять. І, відповідно, це вже на контртерористичну операцію також доволі складно це списати. Відповідно, розвіртуалізація, демонстрація, що це ніяке не СВО, і про те, що ви сказали, що в цю гру можуть грати обидві сторони, не лише Росія. Пане Олександре, а що ви можете сказати про ставлення росіян до цієї історії, про їхню реакцію, що тут ми можемо відмітити? Ми лише можемо відмітити медіа-моніторинг, тобто неможливо зараз за цей день-два опитати людей, але з медіа-моніторингу російського середовища російських ми бачимо, що це одна з топових тем і навіть федеральні ЗМІ, навіть пропагандистські ЗМІ не можуть її замовчувати. Єдине в них питання, а яким чином це намагатися якось обернути на свою користь. Ми це бачимо, що вони намагаються знову повернути до «Вставай, сторона огромна», от на нас напали, от ми вже говорили, що Україна – це терористичне утворення, от бачите, вони на нас напали. Однак, з іншого боку, і це можна бачити по методичках, які час від часу зливають в мережу, також не треба це дуже сильно подолювати, саме ці теми, оскільки це також прояв того, що російська влада є слабкою, і вона не може не лише СВО, так зване, це завершити, але й захистити свої безпосередні території. Тому тут якраз російська пропаганда вимушена шукати цей баланс. Освітлювати це, висвітлювати, але не дуже так яскраво і не дуже, так само, як пам'ятаєте, коли був перший рейд РДК, чи російсько-добровольчого корпусу, коли там мальчика в трусиках, цього мальчика Федора, вони розкручували, показували, як він там один врятував 10 дітей і 20 бабусь.
Зараз ми цього не бачимо, тому що тут безпосередньо вже йдуть повномасштабні бойові дії на території Росії, а не там невеликий рейд і відійшли. Тому тут якраз от російська пропаганда на розтяжці. Зрозуміло, ми будемо чекати, власне, збільшення, пришвидшення темпів зміни настроїв в Російській Федерації, але як би це не було сумно, все ж таки прихильників цієї, так би мовити, спеціальної військової операції, яку, як каже ВД Російська Федерація, відсоток великий. Ми сподіваємося, що добровольці, росіяни, вони будуть це все змінювати набагато швидше, просуваючись вглиб самої Російської Федерації. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології і аналізу Росії, був з нами на зв'язку. Дякуємо, Олександре.